Доброго дня! Поговоримо про крабові палички. Незрозуміло, з чого їх виробляють. Крабові палички «Водний мір» виготовляються з білої океанічної риби. В їх складі безліч вітамінів, мінералів та омега-3. А скільки в них калорій? Подивіться на мене. Це низькокалорійний продукт. І тому їх можна їсти пачками? Краще руками. Так смачніше. Виготовлені з білої океанічної риби крабові палички «Водний мір». Коли корисне, таке смачнюще.